14 липня на календарі. Вітаю! Про найголовніші події цього дня дізнаєтеся в інформаційному випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Смерть на чужині, вбивство заробітчанина, будні пацієнтів, реформи у медицині. Без води, аварія на водогоні, шанс на життя, врятувати від раку. Результати протесту, профспілки проти підвищення тарифів, 771-та річниця, день народження білок. Петра Поселиськи, гуляння на Петра і Павла. Смерть далеко від дому. 24-річного Василя Бібина, заробітчанина із Тячівщини, жорстоко вбили у Москві ще 3 липня. Тамтешні правоохоронці поспішно провели слідство і встановили, що хлопець загинув під колесами потягу. Втім, пояснення машиніста свідчить про інше. До слова, це вже не перша смерть заробітчанина у Росії. Більше про трагедію розкажемо далі. Йощувати мене лишив, ще нікому я не вмаю. Вбиті горем батьки не вірять, що трагедія з їхнім сином – реальність. Ще ніби вчора вони розмовляли з ним, чули його голос та запевняння, що все гаразд. А вже сьогодні хлопця не стало. Він пішов шукати роботу. Він працював із хлопцями і пішов шукати роботу. Зустрівся з хлопцями і мали його зустріти ще там інші хлопці. І телефон не відповідав за 4 дні. Пішли в міліцію далі, все шукали, шукали, нікуди, ніде нічого не знайшли. По моргах позвонили, вороги не знайшли. Не знаю, в якому місці, бо не знаю. Не знаю. Вдома готуються зустрічати тіло небіжчика. З Росії його везуть родичі. Вони просять батьків, аби ті набиралися сил, адже обличчя та тіло Василя дуже понівечені. А як случилося, то вже призуть його, то буде знати вже тоді. Подробиць інциденту батьки не знають. Відомо тільки, що хлопця побили і вже мертвого вмостили на залізничній колії. За свідченнями машиніста, він побачив силует, який сидів у неприродній позі та не реагував на попереджувальні сигнали. Зупинитися вчасно потяг не встиг. За однією з версій родини, зловмисники хотіли приховати сліди побоїв, інсценувавши самогубство. Ми не знаємо. Тобто цього зробити, скажімо так, інсценували? Замість сліди. Щастя, чоловік кличка, як... Що не затягнуло, ми ж до того, розумієте. Жорстоке вбивство сколихнуло тамтешню громадськість. Сусіди не можуть оговтатись від того, що трапилось, адже за рік це вже друге вбивство їхнього земляка в Росії. Били тільки весну один випадок був, що вбили. Ну, де то вбили, били. В Москві десь теж такий випадок був. Я не знаю, як його вбили. То знайшли його, коротше, були. Його знайшли, були, що його вбили. Вільхівці Лази – типове закарпатське високогірне село. Люди тут виживають на зароблені за кордоном гроші. Майже кожна родина залишається без батька, чоловіка та сина, які в робітничі сезони масово виїздять у світ шукати кращого життя. Про те, що це ризиковано, мало хто говорить. Жити то треба, діти є те, що так мусить якось виживати, то йде робити. Вбитого сина родині вже не повернути. А сам Василь мав вдруге стати батьком. У нього залишилася самотня дружина та малолітній син. Батьки ж продовжуватимуть шукати правду, проте не вірять у російську Феміду. Єдина надія – на Божий суд та справедливість. У Росії малолітко. Та там нас не считали, як тих чурку. Кого знає, що, куди? Це тих за людей считали, а нас не считали ні за кого в Росії. На Свалявщині сталася смертельна аварія. Вчора близько 18:00 у селі Росош водій автомобіля БМВ з'їхав з дороги та зніс залізну огорожу. Внаслідок ДТП 46-річного водія автомобіля із тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімаційного відділення Свалявської центральної районної лікарні, де він наразі і перебуває. А 53-річний пасажир БМВ, житель села Дусино, від отриманих травм помер на місці. Правоохоронці з'ясували, що загиблий був попутчиком. На Міжгірщині саморобне авто із львівськими молодятами скотилося із гори Гемба. Жителі Львова їхали на фотозйомку перед власним весіллям. Вирішили скористатися послугами 43-річного водія, жителя села Пилипець Міжгірського району, та потрапили в ДТП. Саморобне авто чоловіка з'їхало із ґрунтової дороги біля станції канатно-крісельного підйомника та впало з висоти 200 метрів. Внаслідок інциденту всі пасажири отримали черепно-мозкові травми та садна. 25-річні львів'янці діагностували перелом першого поперекового хребця та рвані рани.
Нещодавно ми розповідали про корупцію у лікарнях, а також про наслідки оптимізації у медичній сфері, скорочення ліжкомісць і персоналу лікарів. Про те, як здійснюють реформи в охороні здоров'я у Мукачеві, що на це прокоментували чиновники та що кажуть люди, дивіться далі. У Мукачеві триває реформування сфери охорони здоров'я. Для того, аби отримати інформацію з приводу результатів реформ, ми звернулися до начальника відділу охорони здоров'я Мукачева. Втім, спілкуватися з нашими журналістами чиновниця не захотіла. Слухаю. Любов Іванівна, доброго ранку. Доброго ранку. Мене звуть Яна, я кореспондент М-студії. Скажіть, будь ласка, чи могли б ми до вас прийти? Нас цікавить реформа медицини. Як просувається, от які результати? Думаю, що ні. Скажіть, будь ласка, хто може нам це прокоментувати? Можливо, з ваших реформи поки що ми вже все завершили, так що. Ну, а результати нам цікаво, от якраз що от вийшло, як реагують. Результати позитивні, однозначно. Позитивні, так? Ну, а ви можете це нам на камеру сказати? Ні. Не буду, я ні на якій камері нічого документувати, абсолютно. А ваші заступники? Виявляється, за словами начальника відділу охорони здоров'я, реформа пройшла і результати просто чудові. Ми вирішили звернутися до пацієнтів лікарні і вияснити, чи справді це так. Хотімося обратити. Мене не приймають у больницю, щоб полічитися. А я відкуди? Міст, для мене міста нема. Нема міста для мене у больницю. Як учасника війни. А в яке відділення ви зверталися? У нервне відділення. Ну, мене там не приймають. У поліклініку мене і звертаються, бо я йшов у поліклініку, з поліклініки сюди і сюди. Доки не умру, на це каже на дорозі. При тому, що місто виділяє кошти на ліки хворим, пацієнти постійно одержують списки ліків, які необхідно докупити. 101 гривень заплатив за це лікарство, що той нафтазін, алахол і що ж там другий, от там ще непрозол, і лапрозол, і напрозол, от я не знав, як його назвати. От. І все, от там більше нічого такого не є. От. Дружина пана Андрія знаходиться у відділенні пульмонології. На запитання, чи давали їй хоч якісь ліки, чоловік впевнено відповідає, що ні. Не давали, от якщо давали б, значить я от не йшов би аптеку купувати. Ну, тому що діло, що у них не є. У них не є. Дуже часто, не особливо не я, а моя жінка. Вона боліє і сахарним діабетом, і на ноги у неї дуже то впливає на то. Ну, але от іду з аптеки, 1700 гривень я дам. Ще одне я можу сказати. Мені було стало погано у Словакії. Я потеряла сознання. Чогось визвали скору. Скоро не дивилися. Тут би я казала, п'яна жінка. Так? Так би сказали. Визвали скору. Мене скоро відвезли в лікарню. Привели, я кажу, у Боже, ну, оказали допомогу. Ще сказали, пані, передивіться, чи все на місці, чи щось не украли. А вона мені там тиск поміряти не захотіла, бо відійшли, в неї вже є. І це лікар. Знаєте, що я сказала одному лікарю? Вони дивляться, не тебе вухо болить чи щось, бо дивляться на руки, чи там що в руках. Але є й задоволені пацієнти. Я лежала і в Ужгороді, і син лежав в госпіталі, і просто неймовірно дорого. Вибачте, ну за все треба платити, за вату, за ін'єкції, за ті ж самі всі препарати. А тут у нас у лікарні, от я лежу п'ятий день, ну якийсь там може один, єдиний індивідуально, тому що то мені треба препарат. А так все є, капельниці, все стерильне, все, тараканів немає. І відразу постає питання, ліками забезпечують лише певні відділення, тоді за яким критерієм вибирають, які фінансувати, а які ні? Відповіді на ці та інші питання керівників відділу охорони здоров'я ми, можливо, колись одержимо. А тим часом пересічні мукачівці змін у медицині особливо не помітили. Я щось ніяких змін не замітила. Чуємо, що поміняли главврача. Там, вроді, якусь роблять, як вам казати, що то там він старається зробити, типу, що хочуть і безплатно якісь там лікарства давати. Ну, тепер не знав, треба жінку в неврологію ложити, а там тепер ремонт, вроді, говорять, так не є міста. От таке. Майже нічого. Поки нічого не чув. Так, ні, нічого не чув. Наразі ми направили інформаційний запит до відділу охорони здоров'я, аби отримати офіційну інформацію про зміни у сфері медицини. Уже більше ніж півроку п'ятирічну дівчинку із Мукачева намагаються врятувати від раку. Вона пройшла вже 5 курсів хіміотерапії. Зараз чекає на операцію із пересадки кісткового мозку.
Дарині 5 років. Дівчинка завжди була активною і життєрадісною. Діагноз – нейробластома, ураження кісткового мозку клітинами раку, їй поставили у грудні 2015 року. Відтоді сім'я Даринки не опускає рук і бореться за життя дівчинки, що є сил. На сьогоднішній день ми пройшли 6 курсів хіміотерапії. Зараз у нас вже є здані. Ця пухлина, яка була розміром у 5 сантиметрів, вона зменшилась на 33%. Залишається ще одна велика проблема – це те, що знайдено в кістковому мозку ще ракові клітини. Але лікарі Дніпропетровської онкологічної клініки і Київського інституту раку дають велику надію в тому, що ми зможемо побороти. Наразі ж дівчинка лікується у Дніпропетровській онкологічній лікарні. Там і проходила усі курси терапії. Щодо операції, то на її проведення відгукнулася білоруська онкоклініка. Там лікування включно з операцією коштуватиме 50 тисяч доларів. Позаяк сім'я таких можливостей не має, допомоги просять у небайдужих людей. Надіємося тільки на добрі серця добрих людей, які до цього часу нам допомагали і допомагають і зараз. І я звертаюся ще раз до всіх, хто може рублем 10 сотнями допомогти зібрати ці кошти і відправити нашу Дашеньку на операцію в Білорусію. На лікування дівчинки за півроку вже витратили понад 200 тисяч гривень. Сім'я Даринки не здається і просить в усіх небайдужих допомоги. Реквізити ви бачите на екрані. У Хості депутати екстерно зібралися на позачергове засідання сесії міської ради, аби до канікулу розглянути питання стосовно землі. На сесію винесли всього одне питання – про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення, звітів про експертно-грошову оцінку земельних ділянок для продажу на земельних торгах у формі аукціону та проведення земельних торгів. У результаті обговорення цей проєкт рішення обранці затвердили, тож окремі земельні ділянки будуть згодом продані з молотка. До слова, роботу сесії Хостська міська рада продовжить вже у вересні. В Ужгороді припинили водопостачання із водозабору «Минай», тож без води у кранах залишилося чимало жителів міста. В окремих багатоповерхівках її подають погодинно, а там, де це зробити немає можливості, питну воду привозять. Більше інформації в сюжеті. На 2 доби без води. Заручниками ситуації стали жителі лівобережної частини Ужгорода. Майже 20 тисяч абонентів відключено від водопостачання через роботи водоканалу. Закінчується реалізація у нас проєкту заміни аварійної ділянки водопровідної мережі по вулиці Капушанська. На сьогодні запланована переврізка в 2 місцях силами підприємства та підрядної організації. Підготовчі роботи розпочаті ще з 7 числа липня місяця. Без води залишилися й деякі вулиці правобережної частини міста. Сидять без води на робочих місцях і самі працівники водоканалу. Резервуар з водою був завезений у залізнодорожню лікарню. На час робіт водоканалу припинили роботу 2 дошкільно-навчальні заклади освіти. Пані Беата каже, водою запаслась, проте незручностей маса, адже на дворі майже 40-градусна спека та ще й жінка мати річної дитини. Незручність тому, що дитині їсти треба варити, купати. Чому вони відключили прямо в таку жарку погоду? Можна було це або весною, або восени, коли вже не настільки жарко. Температурний режим самий великий зараз, і вони тепер ремонтують водогін. Вчора ввечері набрали, тому що рівно в 8 ранку вже відключена була вода. Бачите, у нас в установі є достатня кількість води на сьогоднішній день, щоб дозволяє нам адекватно виконувати свою роботу. У нас в лікарні є альтернативне джерело водопостачання, наша індивідуальна садловина. Обласна лікарня якраз таки знаходиться в частині міста, де проходять роботи водоканалу. Проте медики наразі працюють у звичному режимі. Ще 10 років тому тут було пробурили свердловину, а згодом і встановлено 2 резервуари води. Запасів в них вистачить як мінімум на тиждень. Про те, що води не буде, працівники водоканалу попередили ще за тиждень. Тому ті, хто вчасно почули про відключення, встигли запастись. А от для тих, кому запасів не вистачило, забезпечено 7 стаціонарних точок забору води. Щоб ви знали, ця вода технічна. Одна така машина вміщає більше 2000 тонн води. Проте вживати її у сирому вигляді фахівці не радять. По обіді ажіотажу біля машин з водою немає. Проте працівники ДСНС розповідають, зранку людей старою вистачало. Людей було багато, я не знаю, чоловік
там 30-35. Сказали, що ще будуть йти. Будемо стояти до вечора. Кошти для проведення відповідних робіт для водоканалу були виділені ще у 2008 році. Проте тоді роботи так і не розпочали через недофінансування. У свою чергу кошти заморозили в казначействі. Наразі роботи тривають. У водоканалі кажуть, мають надію закінчити швидше, ніж через 2 доби. А тим часом приносять вибачення перед містянами і звертаються з проханням після того, як постачання води буде відновлено, виконати кілька процедур. Прошу всіх не вживати одразу воду в якості питної. Зробити декілька змивів в туалетних бачках, пропустити воду, тому що буде відбуватися і хлорування, дезінфекція після проведення цих глобальних робіт. Відповідно, можуть бути виникати якісь незручності. Заступник голови Закарпатської облради має фальшивий диплом Київського національного університету імені Шевченка. У розпорядженні ЗМІ опинилися копії диплому Петра Грицика, а також відповідь ректора вишу, що цей диплом – фальшивка, оскільки згадана у ньому особа ніколи не навчалася у КНУ імені Тараса Шевченка. У офіційній біографії нещодавно обраного заступника голови Закарпатської облради Петра Грицика значиться аж 2 вищі освіти. У 2005 році він закінчив міжрегіональну Академію управління персоналом за спеціальністю правознавство, здобувши кваліфікацію юриста. А у 2011 році – Національну академію державного управління при президентові України за спеціальністю управління суспільним розвитком, здобувши кваліфікацію магістра управління суспільним розвитком. Відповідь тодішнього ректора КНУ імені Шевченка за запитом Головного управління Державної служби України, яка відповідно була надіслана і в Кабінет міністрів, зазначається – Грицик Петро Васильович не навчався та не отримував диплом. У поліграфічному комбінаті «Україна» відповіли, що навіть теоретично не могли випустити цей диплом. У Словаччині затримали українців із контрабандними сигаретами на 42 тисячі євро, що пропустили на Закарпатті. 2 співвітчизників з тютюновими виробами затримали співробітники прикордонної та міграційної поліції Словацької Республіки на території громади Петровці. Як повідомляють словацькі ЗМІ, у затриманих вилучили 900 блоків цигарок різних марок із українськими акцизними марками. Як проінформувала речниця управління прикордонної та міграційної поліції Агнеса Коперніцька, уникнення акцизного збору із тютюнових виробів сягнуло 17 тисяч євро, а митний борг становить 25 тисяч євро. Цією справою зараз займається Кримінальне управління фінансового відомства. У Мукачеві затримали чоловіка із 2 пакетами наркотиків. Опівночі мукачівські патрульні помітили 4 молодих людей, які порушували громадський спокій на вулиці Генерала Петрова. Крім цього, поведінка чоловіків викликала підозри, тож полісмени вирішили провести їх поверхневу перевірку. У сумці одного із юнаків вони виявили 2 поліетиленові пакети із подрібленою речовиною сіро-зеленого кольору зі специфічним запахом. На місце викликали слідчу оперативну групу, яка вилучила пакети із речовиною невідомого походження. 6 липня у Києві представники профспілкових організацій з усієї України взяли участь у всеукраїнській акції протесту проти шокового підвищення тарифів на комунальні послуги та низький рівень мінімальної заробітної плати. Участь в акції взяли представники профспілкових організацій «Закарпаття», про результати якої на спеціальному брифінгу для журналістів розповів голова обласної ради профспілок Володимир Флинько. Докладно дізнатися, як пройшла всеукраїнська акція протесту профспілкових організацій України, яка проходила 6 липня в Києві, журналістам розповів голова Закарпатської обласної ради профспілок Володимир Флинько. Каже, мета акції – спротив високим тарифам на житлово-комунальні послуги та низькі рівні заробітної плати. Хочеться відмітити, що це, напевно, вперше за роки України незалежної, коли в Києві зібралося понад 50 тисяч наших громадян, які висловили своє недовіру в якійсь мірі до тих цін, які на сьогоднішній день склалися в житлово-комунальному господарстві. У акції протесту взяли участь і представники закарпатських профспілкових організацій. Всього до Києва поїхало майже 1 тисяча членів профспілок. 50-тисячна профспілкова армія пікетувала Кабінет міністрів України та Верховну Раду. Без політичних прапорів та гасел люди вимагали тільки одного – підвищення зарплат і пенсій до європейського рівня, як це було зроблено з тарифами на житлово-комунальні послуги. Відбулися зустрічі з прем'єр-міністром. Зустрічі були досить такі насичені, насичена зустріч. Більше як 2 години йшов діалог між профспілками і прем'єр-міністром.
Після чого було прийнято рішення про ще раз збалансування цін. Є цілий ряд розроблених по цьому напрямку відповідних рішень. Свої вимоги пікетувальники виклали в так званій резолюції до влади, де чітко окреслили свої вимоги до кожного представника, як законодавчої, так і виконавчої влади. В разі ж ігнорування вимог профспілки обіцяють вдатись до більш жорстоких дій. І, як зазначив Володимир Флинько, часу у влади не так вже й багато, тільки до вересня. На Закарпатті зросли ціни на паливо, мастила і транспортні послуги. В області тарифи на послуги перевезень у червні підвищилися на 1,5% за рахунок подорожчання палива та мастил на 2,8%. Про це повідомляє Головне управління статистики у Закарпатській області. Загалом індекс споживчих цін по області у червні порівняно із попереднім місяцем склав 99,9%, по країні – 99,8%. І з початку року відповідно 106% та 105%. Більше половини своїх доходів закарпатці витрачають на харчування. У місяць пересічна сім'я в обласному центрі, зокрема, витрачає 3904 гривні. Найбільше грошей іде на м'ясо – 709 гривень, хліб, борошно, макарони – 600 гривень, молочні вироби та яйця – 509 гривень, овочі – 500 гривень, солодощі – 303 гривні, олію, сало – 270 гривень. Про це свідчать дані обласного управління статистики в Закарпатській області. У Білках Єршевського району на Петра і Павла відзначали два свята – храмове та день народження села. На гостей та жителів населеного пункту чекав ярмарок протяжністю більше кілометра, концертна програма та конкурс караоке. З місця подій – мої колеги. На Петра душа тепла, кажуть у народі. Цього дня була нестерпна спека, але святкуванню це не заважало. Серед дітей популярними були атракціони – гірки, батути та басейн з великими надувними кулями. Привітав із сцени односельчан та гостей свята білківський сільський голова та гість міста Ібрань, Угорщина. Дорогі гості, вітаю вас від імені міста Ібрань. Я дуже радий бути присутнім на цьому святі. Місто Ібрань із селом Білки – населені пункти побратими. Ібрань має таку співпрацю вже у 4 країнах, а село Білки – 5 в списку. В рамках святкування відбулася товариська зустріч між футбольними командами села Білки та місто Ібрань з Угорщини. Сьогодні доповнила нашу програму команда по футболу товариська зустріч з містом Ібрань, з яким ми підписали угоду про співпрацю в культурній сфері, фізкультурній, ну і економічній. Це перший початок у нас, що зустріч у нас є з містом Ібрань. День села Білки відбувся за підтримки народного депутата України Павла Балоги. Павло Балога. Це відбувається за його фінансування, так сказати. Ну, проводилися різні ігри зараз у нас. Ну, Білки як вміють працювати, вміють відпочивати. Після матчу влаштували гостям свята караоке, де кожен охочий міг показати свої вокальні дані. Затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, повертаються додому. Тримались всі до останнього, але без подарунків не залишився ніхто. Наймолодший учасник Андрій через велику кількість зібраних коштів та голосування глядачів виграв конкурс. Настроєння не було на перемогу. Як що тобі допомагало? Так, мамі на любов, тато. Білки зі святом! Тримка людей. Це 5-32 класні емоції від цього конкурсу. Я дуже щасливий, що я переміг. Продовжили розважати на святі народні колективи та співаки. І вже ввечері для всіх присутніх відбулась концертна програма за участі народного артиста України Степана Гіге, заслуженої артистки України Квітослави Гіге та Степана Гіге-молодшого. На Хущині святкували Петра Поселиське. Петра і Павло відзначили у Нижньому селищі, як годиться, зі спортивними змаганнями та культурними заходами. Гуляли не лише всім селом, а й усім районом, адже гостей не бракувало. Наша знімальна група теж побувала на святі, тож тему продовжить Вікторія Василинець. У Нижньому селищі проходить спортивно-культурне свято під креативною назвою Петра Поселиське від організаторів відомої у краї та за його межами селиської співанки. Проводять тут як спортивні змагання з різних видів спорту, так культурні заходи для дітей та дорослих.
Унікальність проведення цієї селицької співанки в тому, що це більш спортивне, якби перекваліфіковано як спортивне свято, в якому приймали навіть міжнародні команди з Чехії по волейболу. У нас традиційно вже з 2000 року це цей день не просто день, а це свято села. Хто його як називає? Що стосується сьогоднішньої дати, сьогоднішнього дня, то ми тільки що відкрили футбольний турнір, в котрому приймають участь 8 команд. По географічному розказати, що зі всього району. Тож на Петра і Павла свято розпочали з футболу. Відбулося й офіційне відкриття футбольного турніру. Шановні учасники сьогоднішніх змагань, я, як сільський голова, вітаю вас на теренах Нижнього селища. Цей турнір є вже традиційним. Дуже приємно, що проводяться такі турніри на теренах нашої Хущини. Приємно бачити так, що турнір омолоджується, що бачу молодих хлопців вже дуже багато. Бажаю вам сьогодні хорошої гри і нехай переможе сильніше. У відкритому кубку з міні-футболу взяли участь 8 команд Хущини. У підсумку дня визначилися і кращі футбольні команди. Відтак перше місце посіла збірна команда юнаків району «Лестер». На другому місці – ФК «Вінер» Копашново. Третьою стала ФК «Нижнє селище». Свято продовжилось відкритим кубком з бадмінтону. За результатами змагань золото виборов Сергій Штець, срібло – Анатолій Дубай, бронзу – Олександр Липчей. Допоки дорослі грали у футбол чи бадмінтон, або вболівали за улюблену команду чи гравця, дітей розважало творче об'єднання «Йо». У сільському будинку культури показали дитячу фокус шоу виставу «Диво у кожному». Без сумніву, вистава жодного глядача не залишила байдужим. Дітлахи спостерігали за грою на сцені з великою цікавістю. І таки найбільше їх захопили фокуси, адже переконані, що це справжні чари. Мені сподобалась вистава. Найбільше, коли... Коли? Фокуси робити. Просто фокуси показувати – це не цікаво. Просто робити клоунаду ну, – це все клоунада з фокусами разом. Але як завжди, ну, завжди я звик працювати для дітей. Потрібно якийсь нести сенс в тому, що ти робиш. От. Якщо навіть фокуси показують, то треба робити з цього цілу постановку, щоб це було ну, якийсь зміст. На цьому розваги у Нижньому селищі не закінчилися. Продовжилися майстер-класами та іграми від театр-студії «Чіга-біга». Бульбашковим шоу та малюванням на воді від творчого об'єднання «Йо», ексцентричними перформансами від клоунської банди «Фігліш М», концертом селиських гудаків та фаєр-шоу. Такі події підсумували 13 липня. Це був останній сюжет на сьогодні. У завтрашньому випуску програми «Час» ви побачите таке. Жахлива історія, групове зґвалтування, боротьба зі сміттям, засмічений туристичний рай, архітектура без керівника, робота ліквідаційної комісії. На цьому у нас все. Бажаю вам тільки добрих новин та мирного неба над головою. Дякую за увагу. На все добре!